продовжимо. І поруч зі мною вже сидять наші гості. Це Василь Шуляр, директор Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Та Дубінка Людмила, вчитель загальноосвітньої школи 57 імені Тараса Григоровича Шевченка. Вітаю вас! Я знаю, що кожного року відбувається конкурс «Вчитель року», і сьогодні це вже був в 20-те, так? Розкажіть, що це за конкурс, хто переміг, як ви брали участь в цьому? Це вже 20-й конкурс, ювілейний конкурс. Конкурс «Вчитель року» проводиться з 95-го року в Україні. Я приймала участь у номінації «Правознавство». І на всеукраїнському рівні зайняла 4-те місце, представляла Миколаївську область. Так, я так розумію, що організатор цього конкурсу був Інститут педагогічної післядипломної освіти, так? Так, Інститут післядипломної педагогічної освіти і Департамент освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. Але зрозуміло, що це всеукраїнський конкурс, тому це відбувалося під патронатом Міністерства освіти і науки, Інституту модернізації змісту освіти, Міністерства освіти. Людмила вже відзначила, що це дійсно 20-й ювілейний конкурс, який відбувся на теренах Миколаївщини. Ну, я думаю, що для наших телеглядачів буде цікаво особливість цього конкурсу. Зазвичай конкурс в одній номінації відбувається в одному обласному місті України. В цьому році 4 номінації відразу відбулися в нашому місті Миколаєві. Безумовно, що для організаторів цього конкурсу це було надзвичайно складно поєднати номінації «Українська мова та література», «Хімія», «Образотворче мистецтво» і «Правознавство». Всі різні, всі унікальні, всі колоритні, креативні, але треба було вибрати таку стратегію, щоб ми могли бути єдиним колективом і впродовж тижня співпрацювати на те, щоб мати хороші результати. Головне – створити всі умови для вчителя, щоб він розкрився. Так, у нас є маленький, коротенький сюжет з конкурсу. Будь ласка, режисери, продемонструйте нам його. Вчителі української мови та літератури, образотворчого мистецтва, правознавства та хімії. Всі учасники у цих номінаціях зібралися на свято нагородження переможців у обласному будинку художньої творчості. Ми кожного дня спілкувалися з членами журі і з приводу наших дітей чули тільки кращі слова, слова подяки про те, як вони добре відповідають, які у них прекрасні знання, яку атмосферу було створено в кожному із цих закладів, тобто всі умови для роботи, журі, для конкурсантів, ми все створили і нам це дуже приємно отримувати слова подяки. У номінації «Українська мова та література» перемогла Олеся Квіждій. Учителька із Закарпатської області. У номінації «Образотворче мистецтво» Галіна Кізілова з Тернополя. Звідти ж і кращий правознавець України Тетяна Кульчицька. А ось представниця Києва Яна Коваль стала вчителем року у номінації «Хімія». Переможці впевнені, що справжнє визнання для освітянина – це досягнення його вихованців. А ось звання «Вчитель року» – це гордість для їх учнів. Сам конкурс в першу чергу – підвищення освітянського престижу Миколаївщини. Проведення фінального конкурсу «Вчитель року» на Миколаївщині, а це вже 20-й конкурс, це вже висока оцінка і підтвердження рівня якості наших педагогів, наших учителів, наших вихователів Миколаївської області. А те, що серед переможців є так само наші миколаївські вчителі, якраз підтверджує те, що на півдні України, які славні своїми військовими, славні своїми волонтерами, надзвичайно давні освітні традиції. Серед переможців є і викладач української мови та літератури Ганна Новицька, учитель Миколаївського економічного ліцею номер 2, посіла друге місце. Не можуть всі зайняти перше місце. Не вистачило місць на всіх. Сюжету можна зрозуміти, що конкурс був дуже важливий. А пані Людмила, скажіть, як складно було брати участь в такому конкурсі?
Ну, я не можу сказати, що це було не складно. Звісно, це було дуже складно. Конкурс тривав з листопада минулого року, практично весь рік. І вчителя це не звільняло від його постійних професійних обов'язків у школі. Він продовжував бути вчителем правознавства, продовжував бути класним керівником, продовжував там вести свою роботу і одночасно брати участь у конкурсі. Але я хочу сказати, що цю складність мені допомогли подолати методисти Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти, методист міський, і завдяки їх підтримці, можливо, я досягла таких результатів. А які були завдання по конкурсу? В цьому році завдання відрізнялися. Було потрібно було не тільки підготувати свої розробки уроків, потрібно, конкурс вже був в цьому році більш сучасний, наближений до сучасного учня, тому що вчителю потрібно було, наприклад, створити власний блок і не тільки представити там свої напрацювання, а й залучити учнів до участі у цьому блозі, щоб вони брали в ньому участь. А які були ще? Це було по правознавству, а які були ще номінації? Номінації були українська мова та література, хімія, образотворче мистецтво. Я хочу додати до того, що означила пані Людмила, особливістю ще було те, що вперше за всю історію конкурсу «Учитель року» результати щоденно викладалися на сайті нашого інституту і сайті Міністерства освіти. В той же день, провівши уроки, відеозапис цього уроку було продемонстровано всій Україні. Протоколи теж розміщувалися на сайті відразу в той же день. Тому і конкурсанти, і вболівальники за своїх учителів могли щодня відстежувати результати, як просувається конкурсант в тій чи іншій, тої чи іншої номінації в тих чи інших змаганнях. Безумовно, для конкурсантів було напружено вибудований робочий день. В першій половині дня вони давали відкритий урок у школі, яка визначена була організаторами. В той же день вони проводили самоаналіз цього уроку. Потім вони розробляли проєкт, захищали цей проєкт. Тому їм прийшлося попрацювати з понад складні цим. Умови конкурсу. Взагалі, як ви вважаєте, яким має бути вчитель? Вчитель повинен любити свою професію, любити дітей. Повинен бути, як я вже сказала, сучасним, наближеним до учня, розуміти його потреби і вміти це реалізувати, можливо. Так. Так, ви з позиції, з точки зору дорослої людини так говорите. У нас є інформація, я прошу наших режисерів подати наступний сюжет. Як вважають, яким має бути вчитель діти наші? Скажи, будь ласка, а яким ти бачиш сучасного вчителя? Почуттям гумору, з он должен действительно понимать учеников, он должен находиться с ними на одной волне. Вот, знаете, многие говорят, что там школа наш второй дом, учителя это наши вторые мамы, и действительно вот именно классный руководитель должен быть твоей второй мамой. Он должен быть весёлым, не должен быть занудой. Иногда строгим, потому что иногда нам действительно нужен строгий учитель, который будет тормозить нас. В першу чергу я бачу вчителя не просто як людина, яка чомусь навчає і весь час ставить оцінки, а це людина, яка є тобі другом. Це людина, якій ти можеш довіритися. Добрим, талановитим, щоб допомагав дітям, щоб коли діти йому заважали, щоб просто їм писав зауваження. Він дуже добрий, веселий, завжди допоможе. Він хороший, він любить нас і хоче, щоб ми більше знали. Я його бачу добрим, гарним, дуже привітним. В
чомусь усі діти хочуть, щоб був вчитель добрий. А є такі злі вчителі? Ну, в житті все може бути. Учні теж різні є, тому і вчителі різні. Давайте поговоримо про учнів. Яким ви бачите учня сьогодні? Складно бути вчителем при сучасній молоді? Безумовно, що так. Тут не можна розводити. Є декілька суб'єктів педагогічного процесу. Це учень, це вчитель, це батьки, це управлінець. Тому кожен суб'єкт педагогічного процесу, безумовно, має знаходити ті точки дотику, де допоможуть кожному вибудувати ту стратегію, яка приведе до результату, свого результату. І от коли говорили, яким має бути вчитель з вуст і вчителя, і з позиції учня, ну, з позиції науковця я можу додати, що для нас принципово важливо, щоб учитель був інноваційний. Тому що той технічний прорив, який відбувся, сьогодні на час. Відповідно, інноваційна культура вчителя сьогодні є надзвичайно важливий момент. Дуже важливо те, що ми активно послуговуємося різними інформаційно-комунікаційними технологіями. Тому сьогодні дуже важливо мати модель мережевого вчителя, який здатний легко вступати в контакт з учнями, послуговуючись такими сучасними засобами навчання. Але цю низку таких вимог, норм для вчителя можна продовжувати. Я лише зупинюся на третій такій складовій у моделі сучасного вчителя. Це вчитель як вчитель-патріот, який здатний формувати, бути патріотом-професіоналом своєї освітньої галузі, бути патріотом своєї школи, бути патріотом своєї держави. І важливо це все прищеплювати і учням, щоб вони розуміли, що ніхто, окрім них, не може захистити свої права, свою територію і свою державу, якщо цього не зробимо ми. А зовнішній вигляд вчителя має якусь складову? Ну, зараз цікаво почути думку вчителя. Я скажу, як колишній директор загальноосвітньої школи Жовтневого району Котляревська, в якій я тривалий час працював, для мене це було принципово важливий момент. І була б воля, і підтримка держави, ми все-таки мали б подумати, яким має бути зовнішній вигляд учителя, і допомогти йому матеріально мати відповідно ті засоби, які допоможуть йому відповідно виглядати. Бо статки вчителя, напевно, не завжди дозволяють йому відповідно мати. Тому відповідно і форма учнівська теж має бути диференційована, і зовнішній вигляд він завжди дисциплінує і зорганізовує і внутрішній світ кожної людини. Пані Людмило, як зовнішній вигляд вчительки впливає на навчальний процес? Ну, я хочу сказати, що вчитель вчить не тільки на уроці і виховує, а він виховує своєю особистістю і в тому числі і своїм зовнішнім виглядом. Як він виглядає, це теж впливає на виховання особистості. А вчитель – це принципова людина. Так. Я дякую вам за те, що ви завітали до нас у студію. Я знаю, що ви в конкурсі зайняли четверте почесне місце. Ми вас вітаємо. У нас такий є маленький подаруночок для вас, квіти. Будь ласка, прийміть. Я нагадаю, що в нашій студії сьогодні були Василь Шуляр, директор Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, та пані Людмила, вчителька правознавства 57-ї школи імені Тараса Григоровича Шевченка. Дякую вам за те, що ви завітали до нас. Дякую.